Ми надіслали декілька повідомлень російському монополісту «Газпрому» з приводу того, що Україна готова платити за російський природній газ ціну, яка була надана Україні, починаючи з 2014 року. А саме, Україна готова платити 268 доларів за 1000 кубічних метрів газу. Також, в тому випадку, якщо російська компанія «Газпром» дасть позитивну відповідь на продовження ціни, яка була встановлена починаючи з початку поточного року, і підпише відповідну угоду, то Україна невідкладно погасить борг у розмірі 2,2 мільярда доларів США, який був сформований в основі своїй ще попереднім урядом. Ми очікуємо офіційної відповіді російської компанії «Газпром». Проте, уряд України і безпосередньо компанія НАК «Нафтогаз України» прийняли рішення щодо початку процедури подачі в суд на російську компанію «Газпром». Сьогодні російському монополісту відправлено предарбітражну ноту. Протягом 30 днів, відповідно до умов контракту, російський монополіст зобов'язаний дати чітку відповідь по декільком питанням. Перше – це питання ціни. Ми наполягаємо на тому, що ціна, яка була встановлена для України, починаючи з початку поточного року, є ринковою, і ми наполягаємо на продовженні цієї ціни. Друге. По низці положень газового контракту Україна вимагає невідкладного їх перегляду. Третє. Ми пропонуємо російському «Газпрому» зустрітися на нейтральній території, це не в Москві, а в Лондоні, для обговорення предарбітражної претензії української сторони. І четверте. Якщо протягом 30 днів відповідні домовленості не будуть досягнені, це означає, що з предарбітражного врегулювання ми переходимо в судовий розгляд спору з російським газовим монополістом «Газпром». Ми вважаємо нашу позицію законну, сильну, і український уряд чітко задекларував, ми будемо боротись за наші національні права і наші національні інтереси всіма законними методами. Основний законний метод – це суд в Стокгольмі.